пан Галасюк, Комітет з питань промислової політики та підприємництва, голова комітету. Прошу. Дякую. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги народні депутати. Низка надзвичайно важливих промислових інвестиційних законопроєктів готові до розгляду в парламенті. Я пропоную, щоб ми провели день промислового розвитку та розвитку економіки і розглянули їх блоком. Перше, це законопроект 6671. Це нова модель підключення до інженерних мереж, яка по суті є антикорупційною, яка створює інвестиційно привабливі умови для того, щоб інвестори приходили в Україну, тут будували реальні об'єкти, реальні виробництва, тобто це зняття бар'єрів на вхід в українську економіку. Друге, це пакет законопроєктів про індустріальні парки. Це створення інвестиційно привабливих умов для розміщення в Україні нових виробництв, для розміщення в Україні науково-дослідницьких центрів. Це те, що треба сьогодні невідкладно робити для того, щоб вигравати конкуренцію у інших країн. Третє, це проєкт закону «Купуй українське, плати українцям». Нова формула державних закупівель, за якою чим більше виробник використовує українських ресурсів, праці, сировини, матеріалів, енергії, кредитів, тим більше буде його перевага при участі в тендерах на державних закупівлях. Це понад 100 мільярдів гривень додаткового ринку для українських виробників в Україні. Це є надзвичайно важливо, бо як ми збираємось вигравати закордонні тендери, якщо українські виробники сьогодні програють у себе вдома. Треба створити умови для їх всебічної підтримки. Четверте, це проєкт закону про технічні регламенти, оцінку відповідності урядовий. На цьому уряд особливо наголошував. П'яте, стратегічно важливий законопроект 4591 про установу бізнес-омбудсмена. Для того, щоб надати чіткі законодавчі повноваження, важелі і абсолютно чітку прозорість і підзвітність роботи бізнес-омбудсмена для посилення захисту малого і середнього бізнесу в Україні. 30 секунд, будь ласка. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, закликаю невідкладно провести цей день промислового розвитку в парламенті, адже ми з вами маємо розуміти, що і бюджет, і всі інші закони, пов'язані з реформами, вони можуть бути втілені в життя тільки у випадку, коли буде міцний економічний фундамент у вигляді таких промислових законів, які залучають інвестиції, створюють нові робочі місця і наповнюють бюджет. Дякую за підтримку. Дякую вам.